Усім привіт, з вами я, Гон, з програми «Луковий час», і сьогодні ми з вами буваємо на матчі Англія-Україна. Так, друзі, саме Англія-Україна, я не помилився. Чому? Та тому, що сьогодні Самсон, хлопці з України, гратимуть в футбол з ними, англійцями. Хлопцями, які вболівають за збірну Англії, які приїхали до нас з Великої Британії. Зовсім нещодавно відбувся матч в рамках Євро-чемпіонату. Наші хлопці, професіонали, на жаль, програли з рахунком 1-0, але я вірю в те, що сьогодні вони, аматори, доведуть, що наше українське сало значно краще, ніж їх, я не знаю, яка у них там кухня національна. Оператор, не підскажеш? Яка вона? Овсянка. Овсянка, сер! Ну що ж, нехай їдять вівсянку, як будуть бігати коні, мабуть, хлопці з Англії. Тим не менш, сьогодні ось тут рахунок буде 5-1 на користь команди Самсон. І, звичайно, я теж спробую потрапити на футбольне поле, хоча нещодавно, тільки після операції, тільки в вівторок мені зняли шви, не зовсім загоїлись мої рани бойові, але я сподіваюся, що зможу допомогти команді Самсон хоча б в одній атаці. Ну і, звичайно, мій оператор Артем Кондрашов теж виявив таке бажання, і, можливо, він теж з'явиться на полі. Слідкуйте за перебігом подій. Що буде далі? Побачимось. Ну що, що за мить? Тут лунає стартовий свисток, і хлопці Самсона поки що розминаються. Ось так ось, бачите, розминають м'язи, йдуться із шкірі ногу. А ось гості з Англії теж щось намагаються зробити подібне. Щоправда, б'ють по воротам, на яких стоять діти, і лякають дітей, щось там теж руками махають. Ну ж, поблагодарим тебя за твою любовь, за твою милость к нам, благодарим тебя за эту погоду, благодарим тебя за то, что у нас есть здоровье, силы, интерес встретиться. Просим, храни нас от травм, от каких-то недоразумений, пусть это будет один из самых удивительных, приятных вечеров в нашей жизни. Просим твоего благословения. Аминь. Аминь. Let's sell out. Time, time. Later, man. Here you go, Timmy.
Чи по ходу матчу 3-1 зміг таки вирвати нічию. І зараз буде серія пенальті. Я принаймні сподіваюся на те, що хлопці Самсону доведуть англійським футболістам, що б'ємо ми таки краще. Отже, рахунок 3-3. Самсон Англія. І 6-8 за нами. Самсон виграє! Рахунок 7-5 на користь команди Англії. Самсон, на жаль, програв в серії пенальті, але це тільки тому, що вони, хлопці з Англії, прилетіли до нас, щоб пограти в футбол, а ми ж, звичайно, за своєю гостинністю надали їм можливість відчути себе сьогодні переможцями. Але це тільки тому, що ми так захотіли. Отже, дивіться нас далі. Завтра грає легенда.